Віталій Криченко працює сімейним лікарем у Гадячі. Сьогодні чоловіка запросили до Полтави. Після відбору він став одним з перших лікарів області, які пройдуть практику у навчально-тренінговому центрі. Нас іде по залу для того, щоб ми навчилися. Навчилися якби і на манекенах, і, собственно говоря, потім принесли ці знання в свою практику, щоб ми могли далі працювати більше. Якісно надавати невідкладну допомогу в екстрених ситуаціях. Сьогодні у Полтавській обласній лікарні двері для лікарів відкрив перший в Україні навчально-тренінговий центр. Тут фахівці міжнародного класу вчать лікарів надавати допомогу пацієнтам, наочно показуючи процес на спеціальних роботах. Смотрите, ви внимательно посмотрите, що коли я жмаю, він теж буде 30 разів, тому що как бы, по діолі йде 30 разів, а 30 разів читає правильний і неправильний, все одно 30. То ми без моніторів на реальний пацієнт, ми не знаємо, ми скільки правильний і не скільки правильний. Ми просто тіримо 30 разів, потім надуваємо. Навчання лікарів та медичних працівників у центрі складається з двох частин – практичної з манекенами та теоретичної у класі з комп'ютерами. Під егідою субпроекту Світового банку надання медичних послуг хворим на артеріальну гіпертензію у Полтавській області створена мережа тренінгових центрів. Є 26 тренінгових класів, 6 міжрайонних тренінгових центрів, і ми як третинний центральний навчально-тренінговий центр. Про користь такої мережі закладів навчання говорить і тренер центру Дмитро Шкурупій. Ці фантоми дозволяють очень многое, скажем так, и фактически являются воплощением мечты любого пациента о том, чтобы к нему пришел молодой, но уже опытный врач, при этом, чтобы опыт этот был приобретен не на живых пациентах. Штучні пацієнти вміють майже все те, що й живі. У манекена чути дихання, відчувається пульс та серцебиття. Пацієнт може навіть заговорити. Мені трудно дихати. Він говорить, мені трудно дихати. Усі симптоми тренер може контролювати через комп'ютерну програму. Так само комп'ютер фіксує правильні дії лікаря. Пройти навчання у новому центрі матимуть змогу медики з усіх міст та районів області.